Вчора на брифінгу для ЗМІ заступник військового комісару Луганського обласного військового комісаріату Олексій Сираштан сказав, що 1 березня набрав чинності пункт 1 статті 3 указу президента України від 15.02.2018 номер 33 щодо призову громадян на строкову військову службу у квітні-травні 2018 року. Він зауважив, що призвані військовослужбовці строкової служби до участі в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей не будуть залучатися. І вже зараз з нами на зв'язку є заступник військового комісару Луганського обласного військового комісаріату Олексій Сираштан. Пане Олексію, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, раніше ті люди, які йшли на строкову службу, вони проходили її у зоні проведення антитерористичної операції? Дякую за питання. Повідомляю, що з 2014 року рішенням Ради національної безпеки введено в дію указом президента України 744, де сказано унеможливлення залучення військовослужбовців строкової військової служби до виконання бойових завдань в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Тим самим було затверджено, що з 2014 року військовослужбовці строкової військової служби в зону бойових дій, в зону виконання завдань Луганської-Донецької області не направляються, а проходять службу тільки в навчальних центрах та військових частинах в пунктах постійної дислокації. Скажіть, будь ласка, також, от як початок проведення антитерористичної операції вплинув на кількість призовників? Ну, що стосується нашої області, то в зв'язку з тим, що у нас проводиться ця операція, багато робочих місць було прекращено, денежне содержання, заробітна платня виплатилось менше, тому наші земляки поїхали на заробітки, хто в сусідні області, хто за кордон, тому багато призовників, які стоять на обліку в військових комісаріатах Луганської області, ми не можемо їх розшукати в зв'язку з тим, що вони проживають десь за межами області. Ну, планові завдання виконуються 100%. Всі завдання, що ставились перед нами, як на контрактну службу, так і на строкову службу, виконувались в повному обсязі. Якісно їх визначені терміни. Скажіть, будь ласка, а що очікує тих, хто ухиляється від військової служби? Ну, за ухилення від військової служби є адміністративна відповідальність, а також кримінальна відповідальність. Стаття 335 Кримінального кодексу про ухилення від проходження строкової військової служби. По кожному випадку індивідуально розбираємося, індивідуально дивимося на справи. Якщо це адміністративне правопорушення, то наказується штрафом від 85-119 гривень. Якщо протягом року вчинено повторно, штраф доходить до 255 гривень. Якщо по повістці не з'являється чоловік, отримавши, проходивши медкомісію і був вже розчитаний для відправки на строкову військову службу, то проти нього доводиться уголовне діло по статті 335. Всіх неявщиків, які не являються по виклику військового комісаріату, які підлягають призову, кожен призов, призовна комісія виносить рішення щодо уточнення причин неявки та передають матеріали до правоохоронних органів для того, щоб розшукати і з'ясувати, чому він не прибув. Дякую, пане Олексію, за те, що долучилися до розмови та прокоментували свій виступ. Нагадую, що з нами на зв'язку був заступник військового комісару Луганського обласного військового комісаріату Олексій Сираштан.